Футболісти «Шахтаря» продовжують набирати форму на зборах у турецькому «Белеку». У четвер, 27 січня, команда провела одне тренування, що мало передігровий характер. Так гірники готуються до другого контрольного матчу, який має відбутися завтра. Традиційно перед спарингом тренерський штаб запропонував футболістам багато ігрових і тактичних вправ. Очень продуктивно, очень эффективно. С каждым днем мы действительно улучшаем то, что нам нужно, в чем нужно прибавить. Действительно, это получается. И сборы проходят отлично для команды, потому что все работают вместе. И у нас есть время, чтобы отработать некоторые детали. У нас не было возможности делать это во время соревновательного процесса. Сейчас вот все ребята есть, и все понимают, что им нужно делать это хорошо. Мистер очень любит работать с мячом, отрабатывать какие-то игровые детали. Понятно, что упражнения, возможно, отличаются, но с одной и той же целью. Это всегда отрабатывать игру с мячом, командовать в игре, доминировать, поэтому не так много изменилось. Тривалі зимові збори є звичними для українського футболу, проте не для усіх гравців. Бразильський захисник Марлон, який приєднався до гірників влітку, чи не вперше в кар'єрі зіткнувся з такою довгою перервою у змагальному сезоні. І розповів Шахтар Ньюс, як звикає до нових умов. Да, действительно. Это, наверное, мои первые выходные, мой первый отпуск в декабре. Поэтому даже вот после отпуска вернуться, вот как вы спросили, физическая форма, ее нужно снова набрать, нужно вернуться в игру. Все эти детали нужно учитывать. Но, как я понимаю, со временем это все приходит, и мы туда доберемся, не спеша. Профилактические работы проводя, но всегда очень усердно готовлюсь, стараюсь, чтобы добраться как можно быстрее до своей наилучшей формы. Взимку склад «Шахтаря» поповнив ще один бразилець, співзахисник Давід Нерес, з яким у клубі пов'язують великі сподівання. Високо оцінює здібності новачка і Марлон, запевняючи, що разом із іншими допомагатиме співвітчизникові чим швидше інтегруватися до команди. Это отличнейший игрок. Так как ты отличный игрок, автоматически ты очень быстро адаптируешься и понимаешь то, что тренер хочет передать. Понятно, что и бразильцы, и украинцы, мы все ему помогаем, чтобы он можно как можно быстрее адаптировался к команде, к стране, к культуре, к этому всему. На п'ятницю, 28 січня, в підопічних Роберто Дедзербі заплановано черговий контрольний поєдинок. Змінився лише суперник гірників, ним стане Маріуполь. Матч розпочнеться о 16 годині за київським часом. Дивіться пряму трансляцію на каналі Шахтар ТВ і в сервісі Шахтар Клаб. Футболісти «Шахтаря» не лише вправляються на полі, а й також підтримують форму в залі. Півзахисник і віце-капітан Тарас Степаненко навіть ранок, коли немає тренувань, проводить у фітнес-центрі. В ексклюзивному інтерв'ю «Шахтар Ньюс» хавбек розповів, над чим працює команда в Туреччині в період між двома контрольними поєдинками. В основному ми зараз відрабатуємо определені елементи гри, багато дуже тактичних упражнень, які сочетаються з інтенсивними такими отрезками, то есть больше не больше специфическая работа, но она именно в том плане, что сначала идет тактика, а после тактики идет работа с мячом, работа командные действия. Это все интенсивно, довольно-таки большие промежутки времени. Віце-капітан зазначає, легкості в ногах ще немає, і це простежувалось у матчі з Вольсбергером. На його думку, суперник був гідним. Наразі ж команда чекає другого спарингу. Також Тарас оцінив поточну готовність оранжево-чорних. Якщо брати 100%, процентів 60, може. Потому что за две недели форму тяжело набрать. И я еще раз повторюсь, постоянно под нагрузкой, постоянно где-то тяжелые ноги, где-то крепатура, где-то голова еще не совсем привыкла после отдыха, после расслабления такого в работу вменяться. Поэтому процентов 60 где-то есть. А ще один з найдосвідченіших гравців «Шахтаря» поділився думками щодо новачків команди Вінісіуса Тобіаса і Давіда Нереса та спробував спрогнозувати їхнє найближче майбутнє. Если по Вінісіусу молодой парень, он пока смотрит, привыкает, я думаю, это футболист на будущее «Шахтера», ему нужно время, чтобы адаптироваться, хотя вот с Вользером две голевые передачи отдал, и в принципе я так смотрю за ним, он не понимает, что от него требуется, я думаю, что потихоньку наберет форму, поймет, как команда играет и будет как бы создавать конкуренцию. Ну, Давид это, можно сказать, же опытный футболист, его взяли под результат, поэтому я думаю, что ему нужно
быстрее понимать, что от него требуется, быстрее адаптироваться к команде, знакомиться с партнерами и для того, чтобы уже непосредственно с самого начала сезона приносить результат. Усі команди Академії Шахтаря готуються до поновлення сезону DFL, що відбудеться за 2 місяці. У найближчих планах турніри, де належить зіграти вже невдовзі. Крім звичних полів, у Щасливому працюють хлопці також у манежі. На нову локацію, де тренувалася команда U14 під орудою Дмитра Єфімова, завітала знімальна група Шахтар Ньюс. Гравці наймолодшого віку серед учасників DFL чекають кількох турнірів і наразі розпочали другий етап підготовки. Канікули скінчилися 10 січня, і погода не завжди дозволяла працювати за планом, каже головний тренер. Втім, обсяги вдалося виконати. Футболісти відзначають, на перших тренуваннях було фізично важко. Перші дні було важко, потім привикалося і так, чим день набирало, і так було чим легше і легше. Була кріпатура на початку, і чим день, тим вона приходила і було краще і краще. Первые 10 дней было очень тяжело. Крепатура, ноги болели, встать не могли с кровати. Потом уже привыкли потихоньку и набрали форму. Від початку цього тижня стартував другий етап підготовки Шахтаря U14. Гравці вже звикли до навантажень. На одному з тренувань у залі на футболістів чекав великий комплекс ігрових і фізичних вправ з високою інтенсивністю наприкінці заняття. Сьогодні у нас було 3 станції, удари. Держание, прием передачи. Держание мы больше в маленьком расстоянии, больше передачи, комбинационный футбол. Удары больше поставил, отдал в центр, сместился удар. Прием передачи правой-левой ногой и сброс на третьего. У середині лютого має відбутися турнір у Маріуполі серед старших на рік. Також у планах традиційні перед поновленням сезону змагання у Вінниці. А якщо дозволить епідеміологічна ситуація, то й міжнародний турнір у Іспанії у квітні. Втім, Дмитро Єфімов переконує, поспішати немає куди, треба планомірно виконувати задумане тут, в Україні. Всі академії запланировано перший блок роботи, там 12-денний, ми його, к щастю, повністю виконали, несмотря там ні самую радужную погоду, но, слава богу, есть моменты, есть вот зал, есть былая улица, и тренажерный зал небольшие там. Определенная работа была сделана, то есть самое главное, что первый блок был выполнен, 12-дневный, было 2 выходных, и вот с понедельника мы начали второй блок нашей подготовки, как бы, в принципе, нам, как говорится, спешить некуда, мы все работаем планомерно, не нагнетая. Другий етап DFL стартує 28 березня. Для вікової групи U14 це перший сезон у дитячо-юнацькому чемпіонаті. У першій частині гірники перемогли у 8 матчах із 10. Попереду боротьба з міцнішими суперниками за вихід до плей-офф.